Добрий вечір. Столичні новини про ключові події понеділка у студії Лілія Гулей. І ось як розпочався тиждень. Вдала операція. СБУ завадила ФСБ і не дала викрасти росіянина противника Кремля. На таран автозаправки п'яний водій влетів у газову колонку і намагався утекти. Однієї іскри було б достатньо. Аби бажання, способи досягнення мети обов'язково з'являться, як мами Святошинського району домоглися побудови спортивного майданчика. Дефіле українських амазонок у мистецькому арсеналі жінки-воїни демонстрували національне вбрання, бо наші жінки вміють бути мужніми і ніжними одночасно. Вдала операція. СБУ завадила спробі вивести насильно до Росії громадянина Федерації, який на знак незгоди з агресивною політикою Кремля жив в Україні з 2014-го. Операція була непроста. Російські спецслужби для викрадення найняли групу мешканців Харківщини на чолі з колишнім міліціонером. За 23 тисячі доларів ватажок групи найняв представників місцевого криміналітету, які й мали виконати брудну роботу, підсипати снодій на жертві і передати його Росії. Правоохоронці затримали усіх учасників злочинної групи під час розрахунку з безпосередніми викрадачами і спроби вивезення росіянина. Шестеро постраждалих від нічного вибуху у промзоні Києва залишаються у лікарні. Двоє у тяжкому стані в реанімації з пораненнями голови та черевної порожнини. Усі травми мінно-вибухові, зазначають медики. Нагадаю, шестеро охоронців складських приміщень, що на вулиці Новопирогівській у Голосіївському районі, зазнали поранень від розриву вибухових пристроїв, які закинули через паркан невідомі особи. Їх зараз розшукує поліція. Розпочато кримінальне провадження. З місця події правоохоронці вилучили фрагменти вибухового пристрою. Їх направили на експертизу. Слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в місті Києві відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. На даний час проводяться необхідні слідчі та розшукові дії з метою встановлення всіх обставин даної події. І дивом вдалося уникнути масштабного вибуху на АЗС у Святошинському районі в межах масиву Біличі. По обіді п'яний водій на ДЕУ протаранив газову заправку на вулиці Чорнобильській. Зрозумівши, що накоїв, намагався утекти на машині. Коли ж не вдалося, вискочив з автівки і побіг. Затримали відчайдуха охоронці приватної фірми і передали патрульним. Заїхав в газову установку, тут вонізма жорстка. Іскра проскочить, зірветься, воно те чучело. Пацани поламали на дорозі, набили фейс лица. Красавці, чітко сработали. Поліція зразу примчала за несколько секунд. От оце є на ланці. Ось оця п'яна морда. І двоє поранених на передовій. Понад 60 обстрілів зафіксували минулої доби і 13 прицільних від опівночі цієї доби на час до обіду. Бойовики гатять з мінометів та важкої артилерії як на Донецькому, так і на Маріупольському напрямках. Подробиці від речника Міноборони. З мінометів калібру 120 мм противник двічі обстріляв наші позиції в районі населеного пункту Зайцеве та один раз в районі Залізного. Під вогнем мінометів калібру 82 мм також опинилися наші опорні пункти в районі Золотого та Пісків. Загалом у бік наших військових було випущено близько 50 мін різних калібрів. Умови для навчання українських бійців поліпшать. На Миколаївщині на території полігону «Широкий лан» будують військове містечко нового зразка. Його планують відкрити вже до кінця цього року, зазначив на своїй сторінці у Фейсбук президент. Бригадний комплекс складатиметься з 11 казарм нового зразка. Буде їдальня на 2,5 тисячі місць, спортивна база, сучасна база відпочинку для військовослужбовців, контрактників та офіцерів, а також медична частина, пошта і навіть магазини. «Широкий лан» – це перший проект такого масштабу, і його втілюють державним коштом. Ситуацію на Донбасі та перспективи розміщення миротворчої місії ООН обговорив президент України з керівництвом ОБСЄ. Петро Порошенко зустрівся з президентом парламентської асамблеї ООН Георгієм Церетеллі. Серед іншого говорили про звільнення українських заручників та політв'язнів з російських тюрем і необхідність продовження санкцій проти Росії. Розгляд клопотання про продовження тримання під вартою Надії Савченко відклали на завтра. Бо сьогодні у Шевченківському райсуді затримана відмовилася від усіх своїх попередніх адвокатів. Пояснила це тим, що не може дозволити собі платних захисників.
У підсумку підозрюваній Савченко надали державного захисника і розгляд справи перенесли на завтра, аби призначений державою новий адвокат міг ознайомитися з матеріалами справи. Я не є олігархом і за часи депутатства ним не стала. Я не є з багатої родини. Я не можу дозволити собі платних адвокатів, оскільки не хочу свою родину вганяти в борги. Стосовно адвокатів, які зі мною працювали. Мені дуже незрозуміло чути заяви адвокатів, публічні заяви, що вони розривають зі мною співпрацю через те, що некоректна поведінка моєї сестри. Я вважаю, що адвокати не мають права налаштовувати своїх підзахисних проти їх родичів. Парламент протягом двох пленарних тижнів працюватиме над створенням антикорупційного суду та Національного бюро фінансової безпеки. Також спробують оновити склад ЦВК і призначити нових суддів Конституційного суду. Вже не можна затягувати процес оновлення Центральної виборчої комісії. Ми просто ще раз наголошуємо, в четвер ми це питання маємо вирішувати. І також ми врешті-решт маємо обрати нарешті представника парламенту для проведення аудиту НАБУ. На жаль, до роботи НАБУ накопичилось багато запитань не лише в нас, а й у громадян. Впевнений, що обрання кваліфікованого і досвідченого аудитора Національного антикорупційного бюро заради ситуації. Крім того, Рада має допрацювати законопроект про Вищий антикорупційний суд відповідно до рекомендацій Венеційської комісії. Я впевнений, що цієї середи комітет повинен вийти на позитивне рішення, щоб наступного тижня ми перейшли до розгляду закону про антикорупційний суд. Розгляд цього закону буде тривати, очевидно, не один день. Більшість пропозицій і рекомендацій Венеційської комісії є враховані і знайдений компроміс. Фактично найбільша дискусія залишається по одній позиції – це повноваження Громадської ради міжнародних експертів. Центр столиці перекритий. Хрещатик буде непроїзним аж до кінця травня через підготовку до фіналу Ліги чемпіонів. На ділянці від вулиці Богдана Хмельницького до архітектора Городецького облаштовують фестивальне містечко. На час підготовки та проведення футбольних матчів на Хрещатику замінять і дорожні знаки, а на перехресті з вулицею Богдана Хмельницького дозволять розворот. Чергу безпека тих людей, які будуть знаходитись в спортивних містечках, якими буде зараз облаштований вулиця Хрещатик. І очікуємо велику кількість не тільки за кордону гостей, також велику кількість гостей і киян, і гостей українців. Замість старого занедбаного – сучасний, інклюзивний. Мами Святошинського району домоглися побудови спортивного майданчика, запропонувавши свій проект у громадському бюджеті участі. Наталка Білогурова бачила, що з того вийшло. Унікальний спортивний майданчик на вулиці Гната Юри Сіма щодня приваблює сотні дітей та дорослих. Навіть у похмуру дощову погоду, як нині, не пустує. Подобається, дітки гуляють. Дуже хороша площадка, особливо, коли сонце, стільки дітей гуляють, дуже багато. Довольні. На такому великому районі хоч така площадочка, де можуть зібратися багато діток. Спортивна дуже хороша, по крайній мірі, вона унікальна в нашому районі. Це вже дітей дуже привлекає. Є де зібратися. Дякую розробникам. Площа умовно розділена на три секції – дитячий спортивний майданчик, знаряддя для воркауту і тренажери для людей з інвалідністю. А з'явився комплекс тут завдяки місцевим мамам, яким небайдужа доля міста і дозвілля дітей. Жінки розробили проєкт, подали його до першого громадського бюджету і перемогли. На будівництво майданчика місто виділило зі столичного кошторису трохи менше мільйона гривень. У мене середній дитина на інвалідності. Вирішили зробити совмісно площадку, щоб це було і для дітей, і для людей з інвалідністю, і для здорових людей, щоб всі могли в місті знаходитися і таким образом суспільство могло привикати. Толерантно відноситися до людей з інвалідністю. Зараз діти більше в гаджетах цікавляться їм, тому дуже хотілося, щоб це було яскраве і цікаво. Не просто там, так само був комплекс для воркаута, для молоді і частина елементів для людей з особливими потребами, які теж тут проживають, і вони мали змогу
робити фізичні вправи, яку частину реабілітації, яка була б їм на користь. Елементи для комплексу авторки довго обирали, адже це мав бути не просто дитячий майданчик, а територія для заняття спортом. З цією задачею впоралися на відмінно. А ось з покриттям для майданчика вийшли непорозуміння. Воно мало бути спеціальним, безпечним. У підрахунках проєкту на нього мали виділити 180 тисяч гривень. Але чи то не дорахували, чи підрядник нераціонально кошти витратив, але замість спеціального покриття подушку засипали дрібним гравієм. Ми мами, ми хотіли, щоб тут був такий майданчик. Ми не професійні, там ми не можемо професійно склати калькуляцію. От, але ми по максимуму старалися врахувати все. Взагалі вона хороша площадка. Просто що єдине, коли от це от сидять діти, галькають і граються, пиль стовбом. Вот там, вот вава, да, потому что об камешки немножко порезался. Как-то не додумали немножко покрытие поменять, потому что действительно дети падают и коленки, и локти, и лицо. І хоча всі кошти підрядник уже витратив, авторки проєкту майданчик у такому вигляді залишати не збираються. Неодноразово зверталися до Святошинської адміністрації, аби отримати омріяне покриття. Комісія від Святошинської РДА визнала, що покриття необхідно замінити і пообіцяли включити майданчик до цільових програм економічного розвитку міста, аби привести тут все до ладу. Безпечне покриття, тому що коли чоловік на колясці проїжджає, то йому треба проехать, чтобы как бы нормально проехать, заехать, чтобы ему было комфортно, так как не все люди могут быть в сопровождении. Наразі в столиці стартує вже третій громадський бюджет. І враховуючи минулі помилки, кошти виділятимуть по-іншому. Тепер, обраховуючи вартість проекту, автоматично закладатимуть більше грошей на 20%. Ідеї до громадського бюджету 2019 прийматимуть до 6 червня. Тож не зволікайте і відправляйте свої мрії на реалізацію за рахунок міських коштів. Наталія Білогурова, Андрій Ніканов, телеканал «Київ». 5G в Україні. Нині це звучить трохи фантастично, але може стати цілком реальним за кілька років. Уже зараз, розбудовуючи зв'язок четвертого покоління, в Україні готуються запроваджувати п'яте. Про інтернет майбутнього. Богдан Бур'яненко. Тільки-но з'явився 4G, уже готуються до 5G. В Україні планують запровадити зв'язок нового покоління одним із перших у світі. Такий інтернет дозволить передавати величезні обсяги інформації за короткий термін. Швидкість має бути близько 10 гігабіт на секунду, а це у 5 тисяч разів більше, ніж зараз. Тож стандартів зв'язку майбутнього ще немає ні в світі, ні в Україні. Його обіцяють створити наступного року. Потім потрібно ухвалити нове державне законодавство і виділити частоти. Після цього провайдери зможуть підключити нове обладнання. Радіочастина для п'ятого покоління, вона не сильно, мабуть, буде відрізнятися від четвертого покоління, просто там потрібна більша кількість базових станцій, набагато складніша структура ядра, ну і сама структура антен, вона інша, за рахунок того, щоб забезпечити більш широкі пропускну можливість. Швидкісний зв'язок схожий на дорогу. Нинішній 3G – це двосмугове шосе у кожен напрямок. У пікові години на ньому частенько затори. Інтернет п'ятого покоління – це гігантська 20-смугова магістраль. Інформація не рухається стрімголов без проблем із трафіком. Місця вистачає всім. До такого автобану вестимуть мільйони доріжок. Адже за технічними умовами одночасно підключити зможуть 100 мільйонів приладів на один квадратний кілометр. Щоправда, спочатку 5G використовуватимуть для зв'язку між машинами, телекомунікаційними компаніями, запровадження системи Smart City. 5G, вони націлені на те, щоб створити сеті з низькою задержкою, сеті з дуже високою пропускною способністю, тобто в першу чергу на індустріальні рішення, більше на підключення інтернету речей, так називаємо, на підключення самоуправляємих машин. А вже згодом він стане доступним і пересічним користувачам. За оптимістичними прогнозами, в Україні зв'язок п'ятого покоління запрацює за 2-3 роки. 5G – це революційний скачок підйому економіки. І треба працювати сьогодні, вже внедряючи 4G, працювати ускореним методом над внедренням 5G. У 2021 році прирост валового внутрішнього продукту за счет цього, як определив Кабінет міністрів, буде на 5%. Не поспішають радіти швидкому впровадженню 5G фахівці з Білорусі. Північний сусід має одне з найщільніших у Східній Європі мереж покриття 3G – майже 100%. В Україні досі і такого зв'язку немає на половині території. А 4G в Білорусі працює
3 роки, тоді як у нас кілька місяців. 5G – це все-таки довгострочна така, мені кажеться, перспектива, на яку треба працювати ще, ну, не один год, може бути, п'ятиліття, якщо не 10 років. Коли ростуть скорості обміну інформації, перша і основна проблема – це забезпечення безпеки. Доки усі проблеми зі швидкісним зв'язком не вирішать, його не запроваджуватимуть, та й коштуватиме він дорожче. Експерти кажуть, нині і 4G достатньо для українських користувачів, хоча і працює він лише у найбільших містах країни. Богдан Гебриненко, Олексій Баган, телеканал «Київ». Мужні і сильні на фронті, красиві і ніжні у вишиванках. У мистецькому арсеналі дефілювали у національному старовинному вбранні українські амазонки – жінки-герої України. Жінки-військові, медики, волонтери – всі ці легендарні українки змінили свої берці і камуфляж на вишукані вишиванки та сторічні старовинні строї. Гаркавенко Ірина – старшина 1-ї штурмової роти 5-го окремо добровольчого батальйону «Правий сектор» у 2014-2015 році. На подіумі демонструє вишиванку, створену із Запорізького регіону, маленької батьківщини дівчини. Пишаюся тим, що маю за честь сьогодні приймати участь в такому чудовому показі, тому що дивлюсь на цю всю красу, на ці всі вишиванки і просто неймовірно пишаюся своєю Україною, тому що кожна область, кожен регіон – він неймовірно відрізняється один від одного, різноманітні вишиванки, різноманітні роботи. Це просто, ну, дуже-дуже велика краса. Медик Юлія Сідопрова, позивний Куба, на війні з 2014 року. Приїхала на показ із передової, з Півавдіївки, де надавала допомогу військовим. Не приховує, що хвилюється, адже вперше буде в ролі моделі. Сьогодні ми в ролі моделі приїхали приймати участь в показі українських дизайнерів, українського одягу, вишиваного, вбрання. Дуже гарного. Я вважаю, що це дуже важливий захід взагалі, ну, для України в цілому. І дуже приємно, що запросили саме нас. Боєць батальйону «Луганськ-1», волонтер з початку війни Вікторія Мірошниченко, позивний «Руда», на подіумі демонструє сторічний строй з Тернопільщини. На захід приїхали на своїй бойовій машині, на якій вивозила з поля бою побратимів. Я дуже хвилювалася, я дивилася на своїх коліжанок, вони дуже файні, гарні, і я просто в захваті, тому що взагалі їх звикла бачити останні роки в формі, в бойових умовах, і сьогодні я просто побачила цю жіночу красу, дійсно, вони дуже неймовірні. Ірина Жовтоног, Олександр Козуб, телеканал «Київ». Ось такі вони, українські жінки. І так розпочався понеділок. Стисло, важливі події дня. Глянемо ще раз в СТН о 23-й годині, а просто зараз новини спорту. Євгенія Золотоверха вже у студії. Залишайтесь і гарного вечора. В ефірі «Спорт» має вітання. Олімпійський зачиняє свої двері. Відзавтра і до фіналу Ліги чемпіонів на територію стадіону будуть пускати тільки тих, хто акредитований УЄФА. Все задля того, щоб завершити роботи з підготовки до матчу. Тож сьогодні відбувся медіа-день, вже виконано 85% ремонтних робіт, так перевірили дах, оновили системи освітлення, інженерні, протипожежної безпеки, IT, відеоспостереження, звукові, а також табло. 15%, що залишилися, завершать під консультативним наглядом спеціалістів УЄФА. Також розширяють медіа-трибуну, адже вона раніше вміщувала 300 представників ЗМІ, а за вимогами має бути 1500 місць. Також проводяться навчання стюардів та усіх інших служб. Що ж до газону, то його також дещо оновили, підлатали, і вже зараз він відповідає усім необхідним нормам. Організатори стверджують, до 26 травня, коли відбудеться фінал Ліги чемпіонів між Реалом та Ліверпулем, усе буде готово. Об'єм робіт дуже значительний. Дійсно, з виду це якби не видно, тому що багато думали, що буде якась перестройка стадіону. Ні. Треба було перевірити, прежде всього, начинку стадіону, для того, щоб якісно провести цей фінальний матч. Донецький «Шахтар» – чемпіон України. За тур до фінішу підопічні Фонсеки гарантували собі титул. Гірники вдома мінімально обіграли «Верес» і стали недосяжними для київських динамівців, які в свою чергу здолали «Зорю». Ну а далі замість прес-конференції Фонсеки був душ з води та шампанського. Чемпіони! Чемпіони! Оле, оле, оле! Чемпіони! Чемпіони!
чемпіонаті залишилася тільки бронзова інтрига. Боротьба за третє місце триває між Ворсклою і Зорею. Поки що попереду полтавчани. В заключному турі ці команди зіграють між собою в Полтаві. Не менш цікавим буде поєдинок у Києві, хоч і не матиме турнірного значення. 19 квітня о 19:30 «Динамо» на стадіоні Лобановського прийматиме «Шахтар». І 16 років без Валерія Лобановського. 13 травня 2002-го пішов в життя великий український футбольний тренер Валерій Васильович Лобановський. У цю сумну річницю рідні, друзі, колеги Метра прийшли на Байкове кладовище, аби вшанувати динамівського наставника. Наставника, який був одним з найтитулованіших на планеті, привозив до Києва двічі Кубок володарів кубків, Суперкубок УЄФА, 13 титулів чемпіона СРСР та України, нагороди чемпіонатів Європи та Олімпійських ігор, іменем якого названі вулиці, проспекти, школи, стадіон «Динамо» в Києві, якого називають своїм вчителем багато вітчизняних та іноземних тренерів. Такі великі постаті, тренери в загальному сенсі, як Ліпі, Капелла, Сакі, наголошували на тому, що вони вчились саме на не теорії, а на практиці у великого фахівця, митця, якщо хочете, Валерія Лобановського. А Київ у вересні стане світовою столицею боксу. З 30 вересня по 6 жовтня в столиці України відбудеться 56-й конгрес Світової боксерської ради. Очікується, що на нього з'їдуться понад 700 учасників, серед яких будуть зірки світового боксу і президенти федерацій з країн-членів WBC, а також рефері та спортивні функціонери. Сьогодні мер столиці Віталій Кличко зустрівся з президентом Світової боксерської ради Маурісіо Сулейманом, який приїхав ознайомитися з підготовкою Києва до проведення конгресу. Під час зустрічі шановному гостю вручили пояс чемпіона України з боксу, ну а пан Сулейман передав диплом та куртку чемпіона WBC чинному володарю пояса у цій престижній версії Олександру Усику. У нас є конкретна програма від сьогоднішнього дня і до самого конгресу. Ми відвідуємо школи, лікарні, місця позбавлення волі та школи боксу, де плануємо розповідати не лише про спорт, а й про життєві цінності. Будуть проходити благодійні акціони для того, щоб більш грошей інвестувати для тих, кому допомога потрібна. Це діти, які зможуть займатися спортом. Дуже радий, що місто Київ зараз долучається до міст, де проходять конгреси, і це є великим поштовхом для розвитку спорту, для розвитку професійного боксу. Напрочуд дали ми були ці вихідні для представників олімпійських видів спорту. Так, дві нагороди завоювали українські шпажисти на етапі Кубка світу в Парижі. Спочатку в особистій першості Богдан Нікішин виборов срібло, а потім разом з Володимиром Станкевичем, Ігорем Резліним, Романом Свічкарем взяли командну бронзу. А от збірна з карате завоювала 4 нагороди на чемпіонаті Європи в Сербії. Зокрема, на рахунку Анжеліки Терлюги – золото, Ваніти Серьогіної – срібло, Станіслава Горуни та чоловічої команди з комітету – бронзові медалі. А велосипедистка Яна Белимойна тріумфувала в Австрії. Там відбувся етап гран-прі. Лучанка показала найкращий результат у дисципліні крос-кантрі. А наразі це все. До зустрічі.